Добрий день. До вашої уваги представлена презентація дисципліни «Організація планування та управління виробництвом і персоналом». Викладачем даної дисципліни є Личук Дмитро Олександрович, кандидат технічних наук, доцент кафедри автомобільного транспорту та соціальної безпеки. Дана дисципліна вивчається протягом семестру, загальний обсяг 9 кредитів, передбачені заняття як лекційні, так і практичні, підсумковим контролем є залік. Метою навчальної дисципліни є формування необхідних теоретичних знань та практичних навичок із раціональної організації та ефективного планування функціонування виробничих систем промислового підприємства. Тематика дисципліна наступна. Це питання організації основ виробництва, організації виробничого процесу в часі та просторі. Також приділяється увага допоміжним та обслуговуючим господарствам, котрі забезпечують діяльність. Розглядаються питання планування та його значення для економіки підприємства. Також ви будете знати види планування, оперативне планування в системах різних типів виробництв, а також будете розумітися на питаннях планування виробництва та збуту продукції, його матеріально-технічного забезпечення. Планування праці, заробітної плати, кадрів та соціальних питань також розглядаються саме в цій дисципліні. Також ви будете вміти планувати собівартість, прибуток та фінанси. Навчитесь розробляти бізнес-плани.